Сьогодні останній день, коли на сторінках абітурієнтів мають бути розміщені місця складання ЗНО. Хто отримав такі запрошення та що робити в разі відсутності такої інформації – далі. Випускниця Інеса цього року складатиме ЗНО з 4 предметів. Вона – майбутній режисер масових свят. Показує своє запрошення в електронному вигляді. Предмети я буду складати у Сумському державному університеті і один, якщо не помиляюсь, це історія України, в аграрному. А нам на школу ми відправляли, тобто нас класами, по декілька чоловік, до вчителя інформатики відводили, і ми заповнили всі ці документи і потім відправляли. І на школу нам приходили листи з саме сертифікатом та інструкцією до ЗНО, тобто як довідка така була. І ось до 30 квітня, здається, там нам приходили вже на наш електронний кабінет ЗНО запрошення та інформація, де ми будемо здавати ЗНО та точна дата і час. І ось саме сьогодні я зайшла в цей кабінет електронний і змогла побачити. Там був номер сертифікату, який використовується як логін до входу, та там був пін-код для входу саме в цей персональний кабінет. Що робити тим, хто такого не отримав, говорить Валерія Ханікова. В деяких випадках у тих, хто навчається в професійно-технічних закладах освіти або у вищих техніках, в технікумах чи коледжах, тому що у них є предмети, які вони складають за місцем навчання, а є предмети, які вони складають за місцем проживання. І там трохи довше відбувається розподіл за місцями призначення проходження ЗНО. Тобто у них може бути, що не зараз буде розміщено, а, наприклад, там 2 травня. Продовж сьогоднішнього дня до 21-го у будь-який час людина зможе зайти і роздрукувати своє запрошення. Іспити складатимуть з 11 предметів, починаючи з 21 травня до 13 червня. 21 травня ЗНО почнеться з математики, через 2 дні – з української мови та літератури, 27 травня – з іспанської, німецької та французької, наступного після цього дня – з англійської. Далі – фізика, історія України, біологія, географія. Останнім складатимуть хімію. Тетяна Юхта, Владислав Бурнаков. Новини на UA Суми. Додаткову сесію проведуть з 26 червня по 12 липня. За інформацією Валерії Ханікової, цьогоріч в області 4,5 тисяч випускників, у Сумах – 1200. Додам, 16 та 23 березня майбутні абітурієнти складали пробне ЗНО. На українську мову з'явились 4137 учасників, на решту предметів – 3200 осіб. Цього року складатимуть іспити ЗНО, як і минулого, по 6 округах. Це міста Суми, Конотоп, Глухів, Охтирка, Ромни, Шостка. Найбільша кількість пунктів – на українську мову та літературу – 43 пункти. Як поводити себе перед іспитом, розповідає психолог Вікторія Аратєєва. Коли ми вивчаємо матеріал певний, ми повинні робити маленькі перерви. Тобто встати, порухатись, зробити якісь такі навантаження фізичні. Тобто, щоб знання, ми, коли навчаємось, були такі перерви на фізичні якісь такі заняття. І завжди перед іспитами повинно бути там сон, прогулянки, можливо, не таке інтенсивне навантаження, хоча б там за 3-2 дні.